Щойно учні 90-ї, 59-ї Криворізьких шкіл та педгімназії дізналися про проблеми своїх однолітків з маленького міста Красногорівка в зоні АТО, вони в лічені дні заставили пакетами свої класні кімнати. Батьки, напевно, знали з новин, як живеться красногорівцям під постійними обстрілами, тому підтримали своїх малих у прагненні допомогти. У самих же школярів кілька днів Красногорівка не сходила з вуз. Сейчас такой момент, когда надо проявить свою доброту, потому что я хочу, чтобы дети из Красногоровки писали в чистых тетрадях, чтобы им было тепло и уютно. И для этого мы передаем им тетради, ручки, теплую одежду, носки, затирачки и много чего другого. Волонтери «Чорного тюльпану», які саме їхали в зону АТО виконувати свої завдання, ледь вмістили зібрані речі в автобус. Хоча помістилися далеко не всі. Частину взялися доставити волонтери «Жовтих вод». І вже наступного ранку спринтер вирушив в дорогу. І за кілька годин вже у супроводі українських військових під'їхав до Красногорівської школи. Їх тут 5, та вцілілих лише половина. В цьому приміщенні тепер одразу 2 школи. Та гуманітарна допомога чесно ділиться між учнями всіх шкіл, бо всі вони конче потребують підтримки. У Красногорівці закриті майже всі підприємства, що працювали раніше, а значить батьки не мають можливості придбати своїм дітям часто найнеобхідніше. Тому щоразу приїзду волонтерів у місті чекають з відкритою душею. Я завжди дітей націлюю на те, що вам не дають, не зайве вам віддають, а те, що від себе відірвали, для того, щоб з вами поділитися, для того, щоб вас підтримати. Я завжди їм кажу, відчувайте тепло того серця, яке з вами поділилося, і в тій ковтині, і в тому взутті, щоб вам було тепліше, і в тому зошиті, який вам дали, щоб ви писали в ньому без помилок, і ну хай не на 12, але так, щоб було достойно виконана робота. Красногорівські діти відкриті до добра, власне, як і всі діти, з тією лише різницею, що вони вже бачили багато зла. Вони рано дорослішують, хоч посмішки залишаються дитячими, та умови їхнього дитячого життя протиприродні. Про обстріли вони говорять буденно, бо це і є життя для них, життя в умовах війни. Ну, стріляють, все. Ну, вчитися вполне можливо. Якщо чесно, то взагалі не страшно, я вже привик і ночі, і утром стріляють, все. Привык, как-то не страшно. Мы просто не обращаем уже на это внимания. Не знаю, да, с каких-то пор будет продолжаться. Ну, если честно, уже все надоело вот это. І таке ставлення дітей до обстрілів, кажуть психологи, привід для занепокоєння батьків та вчителів. Адже воно не є нормальним для дитячої психіки. Це зараз вони описують своє буття наче спокійно. Та рано чи пізно психологічна травма дасться в знаки. Багато психологів, багато аніматорів, багато тренерів працюють з нами і з дорослими, і з дітьми, надають допомогу. Ну, я так вважаю, що допомога ця від того моменту до того моменту, коли відбувається тиша, коли починається. Я сама доросла людина і скільки разів намагалася використати ті знання, уміння і той стан, який нам дають, і коли це починається. І я у багатьох питала, це неможливо зразу сказати собі «заспокойся». А інакше просто неможливо. Це поодинці з собою можна не приховувати страх, плакати, боятися, що й дозволяє собі Ніна Миколаївна. А на людях, на роботі вона, перш за все, відповідає за дітей. Як це трапляється, а рядом поруч зі мною діти, це взагалі важко і передати, і описати. Але для дітей показую, що дітки, нічого страшного, спустилися, ось там десь гримнуло, там стукнуло, а в самому серці заходиться. А трапляється це майже щодня, з тією чи іншою силою. І коли про це надходять новини, серця всіх небайдужих прикуті до Красногорівки, Мар'їнки та інших прифронтових сіл і міст. І серед таких небайдужих – криворізькі діти. Аби не травмувати і їхню психіку, не варто дозволяти дітям відслідковувати новини по телевізору чи в інтернеті. Є дорослі, які без кривавих подробиць, але доступно, мають пояснювати дітям, що таке війна в житті кожної конкретної людини, аби потім, коли вони виростуть і від них залежатиме доля країни, нічого подібного не довелося пережити їхнім дітям. Не дивлячись на такий от тяжкий стан, діти Криворіжжя і діти наші, мабуть, перегукуються і однакові. І я уявляю, як діти Криворіжжя зібрали ці речі, що вони вкладали, що казали. З таким щедрим серцем, таким безкорисним, що я іноді дивуюся. Вікторія Сімкіна, Костянтин Сологуб, програма «Постфактум».